це ваше глядачі? Ну, ви про Голодомор читаєте? Не читаю. Як Матіос прочитала, я більше не хочу. Мені заромашку чогось читати. Відвідувачка бібліотеки Віра Драговоз обирає собі книги. Каже, останню прочитала за 3 дні. Оце вже, певно, що 3-я книга британської письменниці Крістін Генна. Не дивлячись на те, що вона такого формату, не маленького, але це дійсно зараз світло відключають, і щоб чимось себе зайняти, ось почала більше читати. Одразу 7 книг для дитини та для себе взяла Олена. Так, я читаю більше, тому що немає інтернету, немає світла, да. І зараз довгий сонячний вранці. У червні 27 тисяч разів читачі відвідали бібліотеки централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської територіальної громади. І це на 2,5 тисячі більше, ніж за аналогічний період торік, розповіла заступниця директора системи Світлана Сінькова. Зазвичай, каже, у літній період читачів меншає. Цьогоріч навпаки. Якщо говорити за червень місяць, то кількість відвідувань збільшилась майже на 1000. Це, каже, порівняно з травнем і припускає, що могло вплинути на збільшення читацької активності. Я не можу сказати, що це пов'язано тільки з відключенням світла. Я можу сказати тільки це, що люди почали просто більше читати. На ринку з'явилося багато нових цікавих авторів. Книги допомагають людям відволіктися та відновитися, розповідає провідна бібліотекарка Центральної публічної бібліотеки громади Олеся Горобняк. Хтось просить книги, наприклад, про кохання, якісь такі простіші, про життя. Дуже багато побажань, щоб книги були обов'язково з гарним кінцем. А хтось, навпаки, кажуть, що вони читають тільки такі трилери і детективи. Завідуюча відділом Валентина Свириденко говорить, на деяких авторів у бібліотеці електронна черга. Номер 1 – книжка Іларіона Павлюка. Я бачу, вас цікавить пітьма. Зарубіжних Колін Говер. На всі її книжки черга. Чи є у вас макський друк «Не озирайся і мовчи»? Читачка Дарина Гриб розповідає, впродовж червня почала більше брати книг. З відключеннями світла дуже пов'язано, тому що читання це займає цей час. З'явилось трошки більше вільного часу. І, напевно, ще те, що відкрили для себе таку сучасну літературу. Як розповіла Світлана Сінькова, у Хмельницькій громаді 29 бібліотек. Центральну, наприклад, у травні щодня в середньому відвідували 80 людей, у червні – 150. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.